настажує. Але скажіть самі, правильно, що 5 років людина пропрацювала і вона вже претендує на пенсію. 5 років вона сплачувала внески до пенсійного фонду і вона вже претендує на пенсію. Я вважаю, що ні. Друге, нам потрібно створити умови для економічного зростання. І третє, нам потрібно все зробити для нашого бізнесу, щоб вони легалізували заробітну плату, щоб не платити заробітну плату в конвертах. Тому що сьогодні це вигідно людині, завтра вона йде на пенсію, і вона не зможе отримати достойної пенсії. 20 років ми про це говоримо, і 20 років ми боїмося це зробити. Якщо сьогодні не буде це проголосовано, ми знову залишимо ситуацію так, як є, і ні до чого не прийдемо. Деколи історія перед нами ставить надзвичайно серйозні виклики. І ті країни, які йдуть на ці виклики, які йдуть на ці реформи. Я хочу, чтобы сегодня мы с вами поняли и почувствовали действительно, для чего мы здесь собрались. Я хочу, чтобы сегодня с вами общались не только политики. Я хочу попросить сейчас подняться сюда и рассказать о том, что такое в том числе и та самая пенсионная реформа, ради которой мы сегодня сюда собрались, потому что мы хотим жить по-другому. Нам потрібно провести пенсійну реформу. Хочемо чи ні, ми повинні думати про підвищення пенсійного стажу. Друге, нам потрібно створити умови для економічного зростання. І третє, нам потрібно все зробити для нашого бізнесу, щоб вони легалізували заробітну плату, щоб не платити заробітну плату в конвертах. Тому що сьогодні це вигідно людині, завтра вона йде на пенсію, і вона не зможе отримати достойної пенсії.